16-річна Ярослава – переселенка з села Більмак Пологівського району. До Запоріжжя евакуювалась разом із мамою 21 березня. За її словами, на новому місці дуже швидко адаптувалась. Та навіть знайшла багато друзів. Серед них – такса Чапа. Каже, час, проведений з собакою, викликає лише позитивні емоції. З собакою гратись давно не доводилось, тому дуже яскраві враження. Так сказати, сьогодні яскравий день, провела з собакою, дуже весело. За словами власниці собаки, співробітниці ДСНС України у Запорізькій області Ганни Логвіненко, трирічна Чапа працює психологом-волонтером. Ідея допомагати дітям виникла раптово. Після того, коли в нас були ракетні удари в Запоріжжі, і вона не захотіла додому йти. Мені дозволили взяти на роботу. Якраз дівчата, які трошки перепугалися, вони заспокоїлися, тому що собака дуже требувала для себе увагу. І ми побачили, що через годину дівчата вже стали нормально себе відчувати. Після цього, коли побачили, що вона стала справжнім психологом, справжнім волонтером, психологом, як вона працювала з дітьми, 2 години собака повністю свою увагу приділила дітворі. За словами Ганни, після успішного досвіду вирішили брати Чапу із собою і на інші заходи. Діти спілкуються з психологами, розважаються та грають із собакою. Начальник психологічного відділу головного управління ДСНС в Запорізькій області Ілля Бородавко каже, особливо Чапа допомагає тим дітям, які пережили психоемоційний стрес внаслідок збройної агресії російських військових. Для більш їх розвантаження та коригування їхньої поведінки та настрою, психоемоційних станів і так далі. Якщо потребується проведення для дітей індивідуальна робота проводиться вже у головному управлінні, у нас у кабінеті, за закритими дверима. За словами Іллі Бородавка, відтепер Чапа повноцінний співробітник служби. Розважає не лише дітей, але й рятувальників на їх робочих місцях. До своїх професійних обов'язків такса приступає щонайменше 2 рази на тиждень. Кирина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.